Володимир Зеленський. Слава Україні! Героям слава! Російське зло ще досі на нашій землі. Ми повинні вибити всіх окупантів. І тоді будемо святкувати. І це обов'язково буде після нашої перемоги. А зараз наш обов'язок відзначити ваш потужний внесок, внесок прикордонної служби України, кожного і кожної у спільну боротьбу українського народу. Саме прикордонники першими зустріли ворога. Саме прикордонники зараз виконують одне з найважливіших завдань, контролюють лінію кордону і реагують на активність ворога поблизу наших кордонів України, захищаючи нашу землю від підступних і від цинічних ударів Російської Федерації. Від професійності та ефективності Державної прикордонної служби залежить і захист України від диверсантів, від намагань ворога зруйнувати наші ланцюжки постачання. Прикордонники забезпечують і нормальні економічні зв'язки з нашими партнерами на західній та південно-західній ділянках нашого кордону. Ваша служба – одна з фундаментальних опор нашого захисту. І я дуже вдячний кожному і кожній, хто боронить сьогодні наш державний кордон. Вдячний, зокрема, і тим воїнам-прикордонникам, які героїчно обороняють сьогодні наш Маріуполь. За час цієї ганебної війни, яку Росія розпочала проти нашої незалежної держави, ще в 2014 році 216 прикордонників віддали своє найцінніше, що в них є і було, своє життя за незалежну Україну. З 24 лютого цього року. Імена п'яти з них – В'ячеслава Семенова, Ігоря Момота, Євгенія Пікуса, Віталія Кучерявого та Ігоря Дашка – навічно вписані золотими літерами у пантеон Героїв України. Леоніда Михайловича, генерал-майора. Присвоєно